Ніно, ти просто світишся від радості, ти світишся від радості. У тебе два фіналіста, і за обох тобі не стидно, звісно. Скажи, следующий дует не оставит без слов? Или... Девушкам лучше запастись успокоительным. Это было что-то фантастически нежно, прекрасно. И как я счастлива, что будет продолжение, что будет невероятно красивое продолжение. И просто наслаждайтесь, и влюбляйтесь, и слушайте. Кирилл Капуновский и Гару. Володар мільйонів сердець. Ще декілька років тому він працював сміттярем. Хлопець шахтарського містечка, який мріяв про те, аби бути почутим. Трудолюбивый, он целеустремленный, он сильный, он боец, он хороший поэт. Йому вистачило однієї пісні, аби довести. Без нього на музичному Олімпі було порожньо. Ну, крутий мужик просто. Знімав капелюха перед Гару, він в моєму розумінні на... найцікавіший французький виконавець. 2014-го він відкрив своє серце країні, і країна відповіла взаємністю. Мене він покорив, коли пів на сирені Волині Агутін. Ти забудеш обо мне на сирені Волині. Стільки я просто... Просто плакати хотів. Настільки круто. Магнетизм та шарм справжніх чоловіків. Гару та Кирило Каплуновський. Je voyais des plages de sable noir encore, des cheveux sauvages. Et je dessinais dans mes cahiers les saisies secrets des montagnes d'Espagne. Gitane, quand veux ta jamais me prenne un cours de guitare. Sur les routes, je parte sans bagage, notre paysage. Et je suis gelé, je du voyage dans le caravan. Le son de violent cigare. Vivre ma vie comme un gitan, avoir la musique dans le sang. Et pour l'amour d'avoir. C'est fois ma la voix, vivre ma vie comme un gitan, vivre ma vie comme je l'entends, avoir la liberté pour drapeau, sa voix des lois pour que l'eau. Это невероятно, но встречайте Гару. Bonsoir. Gitan. Je le suis, le resterai le temps de mon vivant. Mes guitares sont d'Amérique et mes paysages de grands espaces blancs. Où je roule seul dans ma caravane en éternel exil, dans la jungle divine. Merci! Oh, vivre ma vie comme un gitan,
zufaju a bukedo. Гару, доброго вечора, дуже приємно вас бачити. І ще приємніше чути. Бонсуар, Оксана. Бонсуар. Ви помітили, як важливо було для Кирила заспівати разом з вами? Для мене, оскільки я його побачив перед тим, як вийти на сцену разом на Ютубі, я був дуже вражений його щирістю. Це щира, правдива душа. І коли він щасливий бачити мене поруч, я просто можу пишатися, тому що мені радісно і приємно. В ньому є чари, він любить своє діло, я в його вірю. Думаю, Кирило, і усім зараз цікаво почути, що і як треба робити, аби вберегти любов слухачів. Як вам це вдається? Ви знаєте, що тут зібралися чудові, гарні, щасливі люди. І для нас радість розважати. Тому ви завжди для нас будете чудовими, прекрасними українцями. Фантастично. Кирило, скажи, як тобі співалося з Гару? Вот именно об этой мечте я и говорил. Ага, он воно що. Спасибо вам большое. То це була твоя мрія. You're welcome. Фантастично. Час загадати нове бажання. У Кирила є іще одне найпалкіше бажання – вистояти у фінальному протистоянні. Ви і тільки ви можете допомогти йому у цьому. Телефонуйте 0900-902-003, а також надсилайте смс із текстом 03 на номер 7766. Робити треба і те, і інше. Ви таким чином дасте іще більше шансів цьому хлопцю. Лінія для голосування відкриється зовсім-зовсім скоро. Кирило, я буду чекати ще одного твого виступу. Гару, я теж буду дуже рада побачити вас знов на нашій сцені. А це були Кирило Каплуновський та Гару! Я піду дзвонити. Подих перехоплює від усього, що діється на «Ікс-факторі». Ділитися враженнями та приймати участь у найгарячіших опитуваннях суботи можете і ви онлайн на нашому сайті xfactor.stb.ua. А ми повернемося за кілька хвилин, аби почути три головні композиції вечора, останні ставки продюсерів. Яку пісню Сергій Сосєдо вважає переможною для свого колективу? Що співатиме Кирило Каплуновський та Дмитро Бабак? Не прощаюся, адже точно знаю. Зустрінемось зовсім скоро.
Підписуйтесь на наш канал в YouTube X-Factor Україна, і ви не пропустите найцікавіші моменти найкращого телевізійного українського шоу.